Друзі, всім привіт! Іноді буває так, що тобі сподобався так сильно якийсь автомобіль, він там запав в серце, і ви вже нічого нікого не хочете слухати. Це можна порівняти, напевно, з першим коханням. Воно завжди гірше якоїсь самої потужної срачки. І от тобі взагалі не важлива думка оточуючих людей, оцінка оточуючих людей, ваще все по бобіку. І думаю, багато у кого в житті були такі ситуації, або у ваших знайомих, принаймні ви це точно бачили. Але мало хто задумувався, які після цього можуть бути необдумані наслідки. От саме про це сьогодні пропоную і поспілкуватись. Про сам автомобіль. Ми маємо Passat, Passat Americanis, машина 17-го року, по ісходним даним, у неї 33 тисячі кілометрів пробігу, ми вже знаємо, що у неї салон, стан майже ідеальний, майже бездоганний. Автомобіль був придбаний з невеликими ушкодженнями. Я вам зараз покажу, що нам показує CarVertical з цього приводу. Нажимаємо на звіт і бачимо, що величезної шляпи у цього автомобіля не було. Так, звісно, видно, що у нього там трошки заюзаний капот. Навіть, я думаю, що можна було його помучитися відрихтувати, але навряд чи хтось рихтував. Ми бачимо 20 тисяч міль пробігу, це є 32 тисячі кілометрів. Ми маємо ушкоджений капот по салону, ну, тут нормально. Я вам внизу залишу посилання, натиснув на котре ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1авто, котрий вам також надасть 20% знижку. А за окрема пошкоджень ви на CarVertical можете подивитися, машина була в угоні, чи не була, чи розмародьорена, чи була вона в таксі, чи кручений в неї пробіг, чи не кручений. До речі, що-то у нас тут з пробігом, що каже, а ніфіга, так і каже, 32 тисячі заявлений пробіг. І все це можна дізнатися завдяки сервісу CarVertical. Я вам внизу залишу посилання, натиснув на котре ви отримаєте 20% знижку. Або ось вам промокод 1авто, котрий вам також надасть 20% знижку. А тепер далі про сам Passat. І розуміємо, що продавець каже, заявляє те, що машина повністю зроблена з нових оригінальних запчастин. Не вживаних, не китайських, не тайванських, саме нових. Ми розуміємо, що там ушкоджений капот, фара, бампер, крило. Це все замінено. Також ми розуміємо, що замовник вже попередньо їздив дивитися на цей автомобіль, і він йому дуже сильно сподобався. Вони навіть поторгувалися за цей автомобіль, ну, торг невеликий, $100, але сам факт, фіксуємо, що вже все, ціна оприділена. Також треба додати, що ми знаємо, що людина, що продає цей автомобіль, у нас зазначена в базі, як людина, що займається купівлею-продажем автомобілів. Ну, він був помічений в тому, що він періодично купує автомобілі в Америці, приїжджає, привозить їх сюди, тут лагодить і продає. Тобто займається купівлею-продажем автомобілів. От з такої сходної інформації ми ідемо дивитися автомобіль. Оглядаємо Volkswagen Passat, Passat NMS, штату. Пробіг переведений в кілометри 32,778. Одразу бачу, задній бампер у нас фарбувався. Так, по факту, машинка була в ДТП по передній частині. Так, біжимо. Лубач у нас чистка фою Volkswagen, схоже на оригінальне. Тут якісь малярочні роботи, залишки, скло. В принципі, встановлено рівно, жабо не на місці виступає. Я, як людина, що півжиття продавала скло, зараз розкажу, що таке фуяо. Друзі, фуяо – це з 13-го року китайське скло, що становляться на європейські, американські автомобілі вже з конвейера. Наприклад, Touareg, задні бокові стекла, Honda Accord, Polo взагалі повністю всі стекла у нього, Passat також фуяо. Дуже багато де фуяо стоїть в оригіналі. Так, це китайський виробник, але вони вже доросли до того моменту, де Китай стоїть в оригіналі. Попередку стоїть трохи краще, але теж тут провалений. Тут капотик у нас провалений, зазор тут відсутній, мінус по цьому. Криво теж зауваження, як воно встановлено, воно просівше. Є внутрі скотч на склі, можна відмити при бажанні. Так, капот у нас точно фарбувався. Ось тут є огріхи, точка така, мусор. Сміття присутнє, шагрінь випадає. Він ще тут шпаклювався, не знаю для чого. Шагрінь, сміття, кантики не профарбовані. Ось бачимо, пофарбовано так собі, відверто, дуже і дуже негарно. Фари автомобіля, депо, китайська фара стоїть права. Вигорить, буде негарно, буде така ситуація. Решітка, зазор збільшений,
по капоту видні просадки, до речі, дуже такі негарні. Бампер не в зазорі, бампер теж у нас спробувався ремонтуватися. Ми бачимо сліди розбору, дефекти ось тут на хромі, вже їх не поправиш. Нижня частина взагалі шагрінь випадає. Радіатори у нас тут замінювались, да, радіатори нові від слова взагалі. Automotive Lighting, ось це її рідна фара, ось AL є шильдик. Вона має потряпане, ось такі нюанси. На бампері є ось притерті же, хтось десь притерся. Пластик тут не зачовпнутий, бачимо накладку, вона не на місці. Так, крило ліве переднє, воно фарбувалось. Зеркало у нас ліве, вставка, бачимо, має пошкодження, воно запотівше, просто так воно б не запотіло. Ось тут кантик у нас, бачимо, дверка була вжата. І трошки тут є така як нерівність. Тобто дверка, отут от крило вжало дверку, ось тут скол. Бачимо, протерто, нема фарби. Крило критилося, петлі трохи є режі, дверцята не бачу слідів, щоб знімалось, петельки оригінальні. На доріжку є ось тут подряпана якась маленька, диск нормальний, гальма, ну виробітки, можна сказати, майже нема. Але вона десь стояла, може підскрипувати гальма. Задній бампер у нас точно фарбувався, є ось сліди перефарбування, я їх одразу бачу. На крилі у нас тут є ось така подряпана глибоченька, ну, зазор змінений. Під номером є ось такі подряпини під старою планкою, що під прямокутні, такі під квадратні, вибачаюсь, номери американського типу. Бачимо сліди полірування, її полірували, ось паста не повибивали. Так, тут кришка, все добре, відвертальні сліди відсутні. Багажник похімчищений, на коврику, на килимку трохи ворс потягнутий. Так, в принципі, достатньо чисто, нормально. Задня полка, завод. Домкрат, ключ балонів є. Тут теж по зазору запитання, але він фарбувався, це точно. Лівньовка не працює, забита, тут вода стоїть. Треба промивати або, ну дивитися, чому вода не стікає. Дождіва, яка сюди потрапляє. Хром у нас трошки вже ось тут посирів. Ну, по-посатівськи все. Розтріскувань тут, до речі, на рояльному ладці поки ще немає. Вони дуже часто тріскають, але, в принципі, їх немає. Тут все добре, все чудово. Сліди відвертання відсутні, відсутні. Петлі трохи поіржавіли, як завжди. Тут ставка не потіє нормально по зрівнянню з тією. Є сколи невеликі, присутні на хромі. Теж трошки помутнення є присутні. Крило у нас відкручилось 200%. Дверцята. Трошки, може, їх поправляли. А ну-ка, тут, да, ось тут крутили, тут є слід того, що з ними тут гралося. Тут у нас захист теж присутній на кантику, що під ним не знаю, вмятину ось тут показував. По підкрилку, підкрилок, да, не її абсолютно, це не її підкрилок, він тут натягнутий. Амортизатор у нас передній, стійка. Щось тут крутилося, бачу, ну точно тяжке стабілізатора від'єднувалося. Далі побачимо Made in Taiwan, така от надпис. По диску є сліди бордюрки. По факту маємо шпакльований капот, він шпакльований. Шпакльований. Да. Бампер, скоріше за все, замінений. Крило у нас замінено. По капоту ще раз показую. 580, він ось тут шпаклювався. Ось тут є шпакло. Просадка негарна, фара ця Китай теж. І задній бампер у нас фарбований. Є подряпини там формату, різна трохи гума. Зазори по бамперам відсутні. Продовження по Пасату, НМС 18 рік. По безпеці руки повитирав, бачимо, не зовсім потолок на місці стоїть, шторки щось тут замінювалося, щось тут робилося. Вона не дуже на місці тут стоїть. По резинці є нюанси такі подряпані. Потолок у нас тут. Тут все розбиралось, є сліди, бачимо, да? Ось тут якась ще точка біля букви R. Не знаю, що це, їх припалили чимось. Є сліди за діри під ручками. Теж тут є сліди, що воно розбиралось. Стойка теж розбиралась, є от за діри. Приборна панель. Нормально, кермо, подушка у нас встановлювалась, ейрбек трошки кривувато відштампувало, ну таке, в принципі, по салону це все. Після первинного огляду можна сказати, знаєте, от так буває, очікування і реальність. Так от, очікування таке, що заявлено, що всі запчастини, що стоять на автомобілі після ДТП, нові, оригінальні, ніяких бушних запчастин, ніякої китайщини, все чудово. По факту, фіксуємо, переднє ліве крило фарбоване, ну, можливо, було поцарапано, окей, пофарбували. Переднє праве крило дійсно міняно, воно дійсно фарбовано. Капот
Фарбований і шпакльований. Причому шпакльований не зі сторони удару, а з іншого боку. Тобто ми розуміємо, що це вживаний капот, котрий був пошпакльований. Ну або дійсно нова запчастина, котру десь отак гепнули. Ой, а що ж тепер робити? Треба швидесенько пошпаклювати. Але враховуючи те, що вилізе далі, я думаю, що це лапша на уші народу. Припустимо, капот стоїть оригінальний, десь случайно його там причавили і зашпаклювали. Нехай буде воно так. І з дрібниць ми розуміємо, що там лівньовочка задня не працює. Лівньовка – це коли відкриваєте лючок бака, от масло заливна горловина, чуть не сказав, а може хтось туди додумається масло налити, не треба цього робити. Бензозаливна горловина, куди наливається паливо, там є такий отвір, або щоб паливо зливалось, або щоб водичка зайва затікала, коли ви миєте автомобіль, або йде дощ. Так от, оця лівньовка, вона не працює. Подушки виглядають як нові. Про подушки я розкажу потім. Фіксуємо, що салон просто стан майже ідеального, як обіцяли. Та що йому буде? 33 тисячі кілометрів пробігу. Охайний доглянутий автомобіль був колись у того власника. І це завдяки того, що за салоном, ну плюс-мінус, не срали в ньому, а нормально їздили. А тепер, друзі, пропоную піти під капот. Продовження в підкапотний простір. Капот у нас у внутрішній частині теж він фарбувався, захист є присутній. Капот від'єднувався, є сліди. Спочатку хтось гальки пофарбував, але фарба трохи відпала. Так само петля у нас від'єднувалась капота. Так, ліве крило. Ми бачимо, воно переставлялось, воно крутилось. Ось оттиск перший. Тут так само бачимо сліди зміщення. Перемички бачимо, як вони зібрані. Трошки тут попередку все одно він не зовсім рівний. Панель мінялась. Ліва фара автомотів, вона рідна. Тут пластик трошки на зазорі, не защокнутий. Права ресничка теж ми бачимо, вона відкручувалася, тут розбиралась. Полка крила права, вона фарбувалась. 109, 700, 500, 592. Ось тут вона шпаклювалась. Подушка у нас крутилась, бачимо, як двигун стоїть. Як вона має стояти? Ось, як воно з'їхало, як вона стояла, як вона зараз стоїть. Так, бачимо, як вона відігнута. Ну, тобто, я думаю, тут до геометрії точно є запитання. Він тут надутий. От, від слова, він тут нерівний. Він мені тут дуже не подобається. Полку у нас тут тянуло, лонжерон у нас тут рівняло. Охлаждайте, на вигляд, в принципі, чисто, нормально. Верхня кришка постілі розпредвалів. Бачимо тут сліди підпотівання, вони присутні. Бічна кришка ланцюга, як завжди, потіє, нічого нового. Ось бачимо свіже мастило, воно витікає. Тут у нас не вистачає кришечки заглушки. І ось тут у нас сам цей пластик, кріплення, чогось тут воно з'єднуватись не хоче. Заглушка тут зламана теж. Передня частина теплообмінник двигуна, тут спередка, в принципі, сухо, радіатори замінювалися, передня панель тут замінювалась. Радіатори, бачу, свіжі, дифузор теж мінявся, лонжерон тянутий, правий усилитель, скоріше за все, мінений теж. Підкапотний простір. Ну, якщо дуже стисло, ми розуміємо, що крутилися крила, крутився капот, звісно, що машина була бита в морду, тому саме воно фарбувалося, зарново крутилося, виставлялося. То, що міняний радіатор з панелью передній, ми також знаємо. Ми бачимо, що там є підтікання по клапанній кришки, по кришці ланцюга. Там класична, трохи запотівша історія. Це все, типа, можна списати на те, що все дрібнички. А от тепер йдемо далі. Подушка двигуна, вона зміщена, вона стоїть не на своєму місці. Тому ж є запитання не тільки до, ну, подушка двигуна стоїть на лонжероні. Тому є запитання до лонжерону, також є запитання до підсилювача. Тому зараз їдемо на СТО для того, щоб з'ясувати взагалі, а що там коїться. Пасат, продовження. СТО підйомник, під крило китайський, ще раз показую, made in Taiwan. Вон, Тайвань, гарно написано. Та, ну, трошки не з цієї опери. Це як шматок брезента якогось, да. Бачимо тут сліди відвертання по правій частині, тяжке відкручувалось. По кантику дверця, так, ось тут фіксуємо, ось крило трошки доганяло, можливо, його і підфарбовували. Він трошки тут такий, звісно,
О, щось тут якесь смітечко ось тут відчуваю, точка. Тут пильник трохи гірше вже прилягає. І амортизатори є тут, сліди ржавіння. Там, мабуть, стійку міняв повністю. Кантик на лівих дверцятах ось тут відпилений повністю. Бачимо, так? Да? Вкралися, або зараз вкрається, можливо, при відкриванні, закриванні. Є нюанси тут прокапані, до речі, на кузові, маленькі вмятини. Задні кріплення глушника бачимо, воно поіржавіло повністю, задній підсилювач. Сліди відвертання відсутні. І ржу взяли просто отак, попрокрашували. Все покрасили, вона вся іржава. Бачите? Це фарба. Взяли ось так, промазали. Ось тут промазали, щоб ось тут не видно, типу. Попрокрашували ось так. Не знаю, на що це робити. Ого, розвальні болти. Красота. Тут вони вже, скоріше за все, під заміну будуть. Якщо захочете розвал робити, коригувати. Тут будете заміняти підрамник, теж він профарбований повністю. Ну а тут вже, скоріше за все, бачимо, да? Другий кут виставляти тут вже не вийде. Амортизатор сухий, правий задній. Ну тут все так само профарбоване. Вон далі от профарбував, воно знову прострільнуло. Все. Стабілізатор один, в принципі, задній. Тут нормально, але знову таки, як його викручувати, я не знаю. Тут же болтів нема. Тут буде просто сліза. Тут все заіржавіло. Якщо його замінити треба буде, скоріше за все, його просто відрізати. Тут так само. Воно позлизується тут все. Тут теж все так промальовано, профарбовано. Так само продольні речеві, навіть косточки пофарбували. Я не можу, це уровень підготовки. Сам кузов бачимо, дорідні сліди мовіля стирчать, кріплення бака нормально. Диск має тут пошкрябаності, ось десь їм чіплялось, не знаю, десь тут отак непогано. По-моєму, ударі. Це переднє колесо було. Ага. Ага, його тут трошки, да, ріхтували. Так, сам гушник. Є сліди, знову ж таки, пожовтіння. Може трохи він тут пропускати. По з'єднанням бачимо, так? Да? Трошки щось, конденсат витікає. Так, слід зварювання. Ну такий, як окаліна, як поправляло щось. Захист пластик. Десь чіплялися, пробка, до речі, тут. І як воно правильно називається, для герметизації випала, треба ставити, щоб вода сюди не потрапляла. Тут захист на місці, трошки їм чіплялося. Кріплення, в принципі, на місці. Трошки прогнутий. По правій стороні, да, у нас тяжка нова стоїть. Її замінювало. Ричах у нас, скоріше за все, теж замінювалося. Диск, до речі, повністю вже глиняна колодка по диску по внутрішній частині не прилягає, вона вже не притреться. Машина постояла, бачимо слід. Ось так вона притирає. Вже десь сантиметр не вистачає. Наконечник рульовий теж тут замінювався, бачу. Так, болти, да, попідправляли, ну вона і ржава вся. Вона, я не знаю, вона от, бачимо ситуацію, да, цю стійку не міняли, це рідна осталась. І тяжка теж не міняли. Одна тяжка нова, один рульовий наконечник новий. Праву сторону поміняли і все. Да, все як завжди, взагалі. Полуось, тут теж, от, видим пильник, все це мінялось теж. Радіатор у нас загнутий, да, ми видим. Вот он, загнутый. Новый, хотя, да? Ну, выглядит он достаточно свежо, но он не новый, нет, этот не новый. А, вот тут заглушка, она тоже вместе с ним, видим, она ушла. Вот она вот сюда вниз ушла. Вот он насколько загнутый, он сильно достаточно загнутый. Не знаю, по патрубкам, да, неправильно они стоят, надо было вот сюда его крепить, а тут немножко все по-другому прикрепили. По турбине, ну я тут ничего плохого не вижу, есть следы сажи, вот точечки такие черные, сейчас покажу, я думаю, так видно. Чуть-чуть подкидывает, но критично ничего не вижу. Стосовно днища, ну, я не знаю, з якого боку почати. Я можу розігнати, що це і погано, і можу сказати, що це нормально. Значить, з якого боку це нормально? Ну, насправді, сам кузов не гнілий, і це нормально. Ну, напевно, і все. Далі. Сама іржа. Я не знаю, де знаходився цей автомобіль, але я точно розумію, що він або в морі дуже багато знаходився, або десь їздив по вологій історії. І ося вся іржа. По-хорошому, от задні болти розвальні, це вся історія. Якщо треба буде щось робити з задній ходовою, треба заїжджати на розвал відразу. Всі. Просто без розговору. Всі розвальні болти купуємо нові і приїжджаємо на розвал. Вам не вийде їх відкрутити. От марні сподівання. Просто тупо марні. Коротше, щось десь робити з ходовою, це через болгарку. Тому що там вже нічого не відкрутиться. По передній частині.
Міняний один амортизатор, а другий не міняний. От скажіть мені, будь ласка, ви коли йдете купувати, ну, наприклад, собі нову пару черевиків, ви дійсно купуєте один кед, у мене ще не стоптався, такий плюс-мінус нормальний, а куплю собі інший такий новенький для того, щоб плюс-мінус було нормально? Звісно, що ні. Амортизатор – це та історія, що треба купувати в парі, бо різна ступень ізносу, і ці запчастини треба купувати нові і в парі. Ця історія робиться для того, щоб просто тупо продати автомобіль. Якщо заїхати на стенд, ви побачите, що вони там просто різні навантаження. І чим це погано? Коли машина буде їхати по нерівній дорогі, розуміємо, що ліва сторона, там де старий амортизатор, вона буде не так тримати, вона буде розкачуватися. І навіть стабілізатор поперечної устойчивості вам тут сильно не допоможе. Чому не допоможе? Тому що та тут навіть тяги стабілізатора поперечної устойчивості, вони фарби пофарбовані, щоб отак от знизу заглянув. О, ніщак автомобіль такий, на! Просто бусинка. Блін, да візьміть ви хоч там трошки коштів, немає на піскоструйця і щотки поржавчині, чух-чух, і вже потім наносіть фарбу. Ні, самий дішовий варіант туди, от нахерачить. Сука, прям по ржавчині покрасить цю всю історію. Це сама така перекупська тема. Тепер, що стосовно подушок. Я обіцяв розповісти про подушки. Коли мова йде про такий ремонт, то яка вірогідність того, що подушки відновлені класно? Ну, я вам скажу, на досвіді у нас було таке, що от ставляють новеньку подушечку, але її туди не приєднують. Тому що, сука, розйомний такий, не підходить він. Перепрограмували самі мозги, вставили туди сопротивлення опір, не резистор, а опір. Дякую вам, друзі, за те, що ви пишете в коментарях. Я запам'ятав, навіть згадав це слово опір. Це саме з коментарів, тому я до чого так зауважую, що ми дійсно читаємо коментарі усі. Принаймні, я намагаюся, можливо, десь щось пропускаю, але це мало ймовірно. Так от, отак от сліпо сказати, що там відновлена вся безпека без аербег-сервісу, я б такої історії не робив. Тобто ми цю машину по факту не радили. Але це історія, котру треба буде освітити трошки пізніше. Бо зараз у нас саме цікаве те, навіщо ми взагалі заїхали на СТО. Правильно, лонжерон і підрамник. Пішли дивитися. Подрамник у нас десь скидувався. Подрамник у нас тут скидувався, що? Сліди ремонту є, сліди малярки є, сліди підтяжки є. Усилитель знімався, да, фіксуємо, герметик, як полку тут рівняли, теж видно, сліди от ці всі. Фиксируем. Так, по двигателю задней части, лишь говорю, верхняя крышка только постели распредвалов, коробка соединения с двигателем в принципе сухо, поддон двигателя подогнутый, возле датчика сухо. Так, с левой стороны рычаг отсоединялся по причине снятия подрамника, правая сторона пересыпана. Вот, стойка, тяжка, пыльник по ось, а это... пыльник по телевизору, ну панель тоже, она не оригинальная, это Тайвань. Она свежая, она менялась. Передняя панель телевизора, тот, который ставится на лонжерон и объединяет для подвески радиаторов. Так, защита пластиковая тоже свежая. Какая-то она очень тут свежая, прямо свежая-свежая. Зараз хочу показать наглядно, что такое ремонт лонжерона и как это выглядит. На прикладе Volkswagen Passat NMS. Заглядываем, зараз залазим в лонжерон. И вот тут эндоскопом. Что мы видим? Правильно, мы видим. Відремонтований лонжерон, сліди зварювання. Ось бачимо, проволочка лишилася, да? Ось так от окалінка лежить, окаліна, часточки. З верхньої частини, з верхньої сторони лонжерон пофарбований. Зараз ліхтарик включу, покажу. Він пофарбований. І без приводу, якщо, так скажемо, побачити, ось бачимо, все наглядно на вигляд рівненько. Єдине, що смучає, збоку він чорний колір пофарбований. Друзі, якщо підсумувати, ну, чи варто вам казати, що цей був автомобіль не рекомендований? Так, нашими стандартами цей автомобіль був не рекомендований. Чи можна цей автомобіль, не дивлячись на лонжерон, назвати повним відром? Ну, відверто ні. Як би дивно це не звучало, я іноді буду людям розповідати. Тому що у нас завжди говно, машина отстой, машина відро. Виглядає цей автомобіль як відро. Але, уявіть, одну зміну. Задній підрамник знімається, ставиться з іншого автомобіля. Все, вона вже не ржава.
Тобто сказати, що машина це все ржава в лахмоть? Ні. Бо кузов цього автомобіля, він плюс-мінус нормальний, життя у цього автомобіля буде. Просто замовник з ним намучується так, що він собі просто ще, ну, він не розуміє. Тобто зробити щось ззаді, це тільки зачепись, всі болти нафіг. Але лонжерон, якби він був нормально зроблений, мається на увазі висверлений, викинутий з одного автомобіля, потім по заводу, ну по заводу вже звісно, що не вставиться, але хоча б по заводським стандартам вставити, тут було б інше запитання, але це дуже багато мороки. Тут він роблений так, на авось, він шпакльований, він зварений, він якось там стоїть, треба ще, до речі, до кінця, якщо б були якісь сумніви ще, по підрамнику, ой, по лонжерону треба було б скинути підрамник і подивитися, чи не запілений там болти в підрамник. Це потрібно для того, щоб розуміти на подальше регулювання колес, чи можливо їх виставляти в просторі, чи ні. Ми розуміємо, що цей автомобіль ми не рекомендуємо, але я вам такі лайфхаки розказую, що робити, коли ви будете дивитися цей автомобіль, наприклад, без нашої допомоги. От туди заглянути було б дуже класно і корисно. Я думаю, що там, скоріш всього, будуть запіли, тому що лонжерон кривий. Тепер, чому погано, коли кривий лонжерон? Розумієте, що якщо у вас удар приходить в це саме місце, жорсткості у цього лонжерона вже немає. Він буде згибатися як папірець. Тобто той, що удар повинен був загасити і десь трошки передню частину лонжерону замяти, розуміємо, що у вас такий удар вже залазить на пів машини. Безпеки у цього автомобіля немає. Але хлопець вирішив купити собі такий автомобіль. Я, чесно кажучи, його розумію. У мене Volvo, я коли покупав, цю історію я багато вже разів розказував, але для нового глядача нагадаю. Я в 18-му році, коли покупав Volvo, вона коштувала 11800. Завдяки тому, що я знайшов недоліки, а у мене є там недоліки, можна порівняти навіть з Passat'ом, не буду казати які, машина стала 8500. Я з цим живу вже 5 років. Але це його вибір і йому з цим вибором жити. І я вам точно кажу, що у цього автомобіля далі історія є. Ну, із таких плюсів прикольних треба зауважити, що максимальний торг вже обозначений був. Це 13800, після цих недоліків скинули ще $300. Чесно кажучи, це ні про що. Але сам факт того, що от точка неповернення пройдена, не раджу торгуватися за автомобіль, доки ви не бачите всіх недоліків цього автомобіля. От просто візьміть собі ручечку, папірець і просто випишіть. Ходіть з холодним розумом, просто доколупуйтесь до всього. Особливо до американських бітків. Коли раніше це був американський біток, до 18-го року, це була машина, що плюс-мінус вона жива була. Зараз ліплять такі говна і палок. Оце ще дуже погано зроблений лонжерон. Є лонжерони роблять так, комар носа не поточить. Зовні ви фіг що побачите. Лише ендоскоп всередину і ви побачите той кошмар. Чому всередину? Тому що всередині ніхто ніколи лонжерони не готує до продажу. Максимум, що роблять, це заливають мавілем або якоюсь багнюкою. Але коли лонжерон всередини залитий багнюкою, також розуміємо, що це додаткова історія. Ладно, про це можна спілкуватись до ранку. По факту автомобіль був придбаний. Ми цей автомобіль не радили і, до речі, треба сказати замовнику, щоб він ще й заїхав на airbag-сервіс, перевірив подушки, бо якщо там внизу такий ремонт, я не впевнений, що безпека відновлена. Ладно, не буду розганятися, тому що я можу про це, коли мене не зупиняють люди, що стоять з тої сторони камери, а я можу дуже довго розповідати, а час він не резиновий і це ваша увага, котру я не хочу забирати. Друзі, у нас на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, частина компанії «Один Авто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. І, до речі, розкажіть, а чи є в вашому житті отакі люди, що їм кажеш, не бери цього або бери не за ці кошти, а він все одно. Я хочу, я дуже влюбився в цей автомобіль, от просто моє, я відчуваю. Дякую за ваші коментарі.